Омі не гончар, ранкове тренування на вулиці. Дівчина бігає, підтягується на перекладині і стрибає. Чергування занять на свіжому повітрі і в залі, каже тренер Аміни Дмитро Павлюк, ефективний спосіб підготовки спортсмена. На мою думку, завжди має бути йти за заняття в такому рваному ритмі, в рваному режимі. Це має бути і заняття в залі, там більше йде робота там технічна, партер. Заняття на вулиці це може бути, скажімо, більш кардіонавантаження, це кроси, це стрибочки різні, це рваний темп там. Скажімо, там кросік, плюс віджимання, плюс стрибочки. Для спортсмена, для роботи в боротьбі в паті, це дуже якби, таке гарне навантаження. Він тут так само, як і боротьба, йде рваний ритм. Аміна Гончар каже, їй подобаються вправи на швидкість. Найбільше я люблю бігати, тому що розроблюється дихальна система. Для спортсмена це важливо, коли в тебе проходить багато сутичок підряд і ти не встигаєш відновлювати дихання. Бойовими мистецтвами 13-річна Аміна почала займатися 4 роки тому з ініціативи батька. Все почалось з того, що тато ходив в сусідній зал і вирішив, щоб я не сиділа вдома, віддати мене на боротьбу. Подобається тим, що боротьба так само, як і гімнастика, провіряє людину на стійкість, на міцність. Вона робить характер більш стійким до стресових ситуацій, до якихось незрозумілих ситуацій. За 4 роки занять бойовими мистецтвами Аміна Гончар виступала на 4 міжнародних стартах – одному чемпіонаті Європи і 3 чемпіонатах світу. Останній з них відбувся тиждень тому в Казахстані. Там хмельничанка виграла 2 золота в розділах гі і ноу-гі – боротьбі в кімоно і без нього. Змагання були досить для неї важкі. По-перше, це перша наїздила на вид спорту панкратіон, на греплінг, на такий великий старт. В неї було по три сутички. І всі вона перегравала досрочно бойовими прийомами і задушливими. Найближчі змагання з панкратіону в Аміни Гончар заплановані на грудень. Це буде чемпіонат України в Одесі. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть в техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. Вона зараз є перша номер збірної України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою себе формі, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списках збірної України. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.